Методи створення цифрового портфоліо хмарно на базі сервісів Autodesk. Перш за все, нам потрібно створити модель, зробити її візуалізацію, зберегти цю візуалізацію, потрібно зробити два чи більшу кількість зображень. А також, якщо ми використовуємо візуалізацію, нам потрібна у одному архіві модель і всі графічні документи, які використовуються в якості текстур. Щоб це зробити, ми з вами можемо використовувати пункт меню «Файл», «Архів». Та зберегти у відповідній директорії. Створиться zip-архів. Єдина неприємність, якщо ми це перевіримо, можливо, ми побачимо відсутність у архіві зображення фона, але ні, зображення присутнє. Отже, ми зробили усе потрібне для того, щоб робити слідуючий крок. Отже, відкриваємо Google Chrome, йдемо на сайт Autodesk Design Academy, реєструємо аккаунт або заходимо в існуючий. Після цього переходимо до вкладинці профіля. В моєму випадку це профіль викладача, у вашому, можливо, це профіль студента. От, наприклад, профіль одного з наших студентів. І портфоліо. У портфоліо натискаємо Applied Design, завантажити назву. Дописуємо, що це освітній процес, проєкт. Використовували ми 3D Max для розробки. Мета роботи – змоделювати хай-тех машину. Вирішення, використовуючи 3DS Max та Art Render. Для кого? Для студентів. Та шкілярів. Project Image. Зображення. Натискаємо обзор Browse. Обираємо наш документ перший та загружаємо, завантажуємо. Натискаємо Next. За потреби додаєте додаткове позначення до цього. Це було перше зображення. Додамо наступне зображення.
нашого проєкту. Також додамо описання та натискаємо Next. Отже, ми маємо два рендери. Файли проєкту. Таким же самим чином додаємо файли проєкту zip-формат. Завантажуємо та натискаємо клавішу «Далі». Натискаємо флажок «Згода ігри» та натискаємо клавішу «Post U Design». Після цього дизайн було додано до портфоліо. Autodesk Design Academy. У профіль додається новий проєкт. Також з проєктами наших студентів маєте змогу ознайомитись через наш сайт роботи студентів, де є посилки та посилання на профілі студентів. Також хмарні сервіси Autodesk надають ще одну змогу створювати в автоматичному режимі портфоліо, якщо використовуєте хмарні системи рендерингу. Наприклад, в AutoCAD ви маєте змогу під час візуалізації обрати Cloud Render, тобто хмарну візуалізацію. А після того, як ви створите візуалізацію, воно буде додано у Render Gallery, галерея візуалізації. Також для користування цим потрібен доступ к вашому аккаунту в Autodesk. Сюди потрапляють рендери з AutoCAD. Автоматично з Fusion 360, якщо ви робили візуалізацію, вони будуть наявні в Autodesk Rendering System. Також ви маєте змогу користуватись у якості системи візуалізації хмарним рендерингом от Autodesk, він має назву A360 Cloud Rendering. Ну, потрібно зробити зауваження, що працювати він буде на даний час тільки за стандартними матеріалами. Якщо матеріали нестандартні, ви побачите темне вікно візуалізації. Що ж, дякую за увагу. Навчаємося разом!